газета «Вашингтон-Пост». Зазначає, що зростання кількості малих дронів на фронті перетворило так звану «сіру зону» на «зону смерті». За словами українського військового, відносно дешеві безпілотники змінили сучасну війну. Спочатку вони дали перевагу Україні, але потім росіяни почали масово виробляти власні дрони. Командир взводу ударних безпілотників КОД-9-2 окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Олександр Настенко розповів виданню «Вашингтон-Пост», що ті бійці, які наважуються рухатися вночі під спостереженням ворожих безпілотників, гинуть моментально. За словами військового, відносно дешеві безпілотники змінили сучасну війну. Спочатку вони дали перевагу Україні, але потім росіяни почали масово виробляти власні дрони. «Те, що ми зараз спостерігаємо, це бліцекарих безпілотної війни», сказав керівник штабу компанії Brink Drones Ендрю Коте. На його думку, дрони в Україні так само змінюють війну, як свого часу танки у роки Першої світової війни. Як розповідають українські військові, у радіусі 10 кілометрів на полі бою знаходяться 100 дронів. Але важко розрізнити, чиї вони. При цьому безпілотники допомагають Україні в умовах дефіциту боєприпасів. Хоча українські бійці висловили думку, що артилерійські снаряди вкрай необхідні, інакше можна програти війну. Нагадаємо, російські окупанти взимку посилили штурми на фронті. Зокрема, росіянам вдалося захопити Авдіївку та деякі сусідні села. Але сили оборони утримують позиції біля Авдіївки, не дають ворогу просуватися далі. Окупанти також намагаються просунутися у напрямку міста Часів Яр у Донецькій області. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що ситуація на сході України загострилася. За його словами, незважаючи на значні втрати, противник нарощує зусилля шляхом застосування нових підрозділів на бронетехніці, завдяки чому періодично добивається тактичного успіху. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!